Любителі тихого полювання вже активізувалися та приносять з лісу перший врожай. На Закарпатті почався грибний сезон. Грибники розповідають, поки що врожаю небагато, адже бракує дощу. Ну, це як вересень для дітей перший місяць. Це саме більше грибів. Ну, може бути і до покрову, після покрову. Ну, як бабино літо піде гарне. Вони будуть дощик, аби потрібно. Ну, немає дождя. От бачите, білих пішло, або як жара піде, то вони підуть. А красних по лісу, по траві, по таких осиках, вони в холодочку, то красних більше. Ну, білих є мало. На білі, ясно, що на білі йде покупець такий хороший. Ми збираємо грибів. Зараз грибів не дуже багато, бо дощу немає. От. Такої сім'ї йдуть, знайдуть два відерка, три, багато нема грибів. Найбільше? Ну, білих є, червоних. Когарі. Ті, березниковів ті є з риби. Ну, всяких є, але потрошки. Так нема що. Ціна на гриби суттєво не змінилася, порівняно з минулим роком. Ну, це 100, 150 білі. Великі, крупні 100, а такі маленькі 150, а червоні 70, 80. Голубінки є хороші, ходіть продам. Ну, таке відерко стоїть 200 гривень. А інші, наприклад? 150 гривень, 100. Пан Іван розповідає, що покупців досталь, та є такі, що приходять на тихе полювання самі. А покупців багато. Це траса, і тут стають, і вон туди ходять, в ліс, сюди, в ліс. Тут в суботу, неділю стільки рибарів. Проте, виходячи на збір грибочків, варто знати, які з них їстівні. Адже багато непридатних до вживання грибів схожі на їстівні. Збирачі закликають бути уважними та пильнувати, що саме кладете до кошика. Така похожа на ню поганка. Якщо не розлічати її, наберуть поганку, то так, можуть це отруїти. А це є червоний гриб такий, з красною шапочкою. Вони теж хороші гриби. От, а людина піде, насобирає хоч якихось там грибів, і потім кажуть, що гриби не добрі, а гриби добрі. Та варто знати, як діяти в разі отруєння. Лікарі радять в першу чергу не вживати ті гриби, в яких не впевнені, та збирати ті, які колись вже доводилось їсти. Якщо ж отруєння все-таки відбулося, то існує відповідний алгоритм дій. Основними симптомами, які можуть бути і свідчити про імовірне отруєння грибами, є декілька. В першу чергу це може бути діарея, можуть бути позиви на рвоту, може бути безпосередньо блювота, може бути лихоманка, може бути оніміння кінцівок, можуть бути судоми, можуть початися навіть марення. Це в важких випадках. Якщо один із цих симптомів є присутній після того, як ви вживали гриби, то негайно треба звертатися за допомогою в медичну установу. Ніяким образом не треба чекати, що воно пройде, чи щось взагалі відбудеться само по собі. Дуже важливо в ці моменти, щоб ви вчасно отримали медичну допомогу, тому що від того, як швидко ви її отримаєте, залежить і наслідки перенесеного цього отруєння. Проте, окрім ризиків, гриби несуть і користь для організму людини. Вони смачні і підходять для приготування величезної кількості страв. Це низькокалорійний продукт, але при цьому дуже поживний і швидко дарує ситість та знижує ризик серцевих захворювань. Найбільш цінними для грибників є білий гриб. Найбільше любителів тихого полювання хочуть знайти білі грибочки. Він найбільше користується таким попитом серед грибників. Гарно виглядає, має гарні, приємні смакові якості. Звичайно, і таким чином аромат під час приготування. І, напевно, якісь корисні властивості, мікроелементи, мінерали, які є в цьому дарі лісу. Якщо ходите по гриби, то будьте обережними та уважними. Що кладете до кошика? Гарно роздивляйтеся продукти, споживайте лише те, в чому впевнені. Гриби можуть бути корисними, тому навчіться підходити до процесу збирання грибів правильно. Дізнайтеся більше про їх розмаїття та споживайте їх. І будьте здорові!